Тобто закінчуємо, завершуємо навчання і складаємо математику. А на вступ уже математику будуть обирати ті, хто буде вже планує навчання у закладах вищої освіти. Але тут є один нюанс. Математика буде дворівнева. Рівень стандарту – це ті, хто завершують навчання, так? І буде профільний рівень – це ті, хто у школі вивчав її, наприклад, поглиблено, на профільному рівні, і ті, хто вступає до закладів вищої освіти.